4 березня російські війська захопили Енергодар Запорізької області, місто, в якому розташована АЕС. Саму станцію обстріляли. Пошкоджений навчально-тренувальний центр. Внаслідок обстрілу на станції виникла пожежа, котру загасили. 21 липня стало відомо, що російські окупанти розмістили військову техніку, вибухівку та зброю вже в машинній залі одного з енергоблоків Запорізької атомної електростанції. 3 серпня генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що Запорізька атомна електростанція повністю вийшла з-під контролю агенції. Принципи ядерної безпеки на станції порушені. 5 серпня внаслідок атаки російських військових на Запорізьку атомну електростанцію на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист, і один із 3 працюючих енергоблоків тепер відключений. Під час обстрілів серйозно пошкоджені азотно-киснева станція, об'єднаний допоміжний корпус. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є і пожежна небезпека. 6 серпня через обстріл загарбниками ЗАЕС пошкоджені 3 датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика сухого сховища відпрацьованого ядерного палива атомної електростанції. 11 серпня російські військові 4 рази обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Того ж дня президент України Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів чинити більший тиск на Росію на тлі ядерного шантажу з її боку. У Нью-Йорку того ж дня відбулося засідання Ради безпеки ООН, яке Росія скликала через обстріли ЗАЕС, начебто з боку українських військових. Україна стверджувала протилежне – станцію обстрілювали росіяни. 13 серпня пошкоджень зазнав відкритий розпотільчий пристрій 750 кВт – ВРП-750. 18 серпня Міноборони Росії повідомило про підготовку Україною резонансної провокації на Запорізькій атомній електростанції під час візиту до України генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереша. Ввечері 18 серпня до Енергодару прибула багаточисельна пропагандистська знімальна група. Її члени разом із представниками ФСБ РФ на території ГК «Аліса» провели спільну нараду. А вже о 12:15 ночі 19 серпня російські окупанти вели обстріл у напрямку навчального тренувального центру станції. Точно зафіксовано, що ці обстріли здійснювалися з 2 місць – автовокзалу та скидного каналу. У першому випадку – 1,5 секунди і удар, у другому – удар лунав через 3 секунди. 19 серпня російські окупанти висунули вимогу керівництву ЗАЕС на станцію допускати лише оперативний персонал, який забезпечує функціонування енергоблоків. Про це повідомив НАЕК «Енергоатом» у своєму телеграм-каналі. За інформацією від «Енергоатому», російські окупаційні сили найближчим часом планують зупинити працюючі енергоблоки та відключити їх від лінії зв'язку видачі потужності в українську енергосистему.